сьогодні вчитель задавав тобі? Нічого. Тож зрозуміло, чим ти займалася. Сьогодні ж ми їдемо на валяння, так? Це Ірина і Олександра Матвієнко. Біля столу, де донька робить уроки, фотографія, де тато був поряд. Це прикордонний стол. Нам подарували херсонські прикордонники з ЗОГ Чорноморського регіонального управління, а це військовий вертоліт. Коли Сашуні був рік, я сказала Андрію, що йди в дитячий магазин і купи Сашунки вертоліт. Я уявляла це собі чимось таким яскравим, можливо. Ну, точно не таким. І коли він приніс цей військовий вертоліт, який ще й стріляє, я його зберегла і зараз Сашунці я його показала і кажу, це подарунок тата. На даний час наша родина – це я і донька. Те, чим ми займаємося, чим ми живемо. Школа, робота, якісь гуртки. Сашуні 9 років вже, вона школярка, ходить до 3 класу. Швидко пролетів час, тому іноді, коли дивишся ті фотографії малесенькі, де Сашуньки 3, а вже 9, і розумієш, що час не стоїть на місці, ми ростемо, змінюємося. Андрій загинув 7 серпня 2014 року. На той час Сашуньки було 2 роки і 9 місяців. Зараз, коли я все це згадую і дивлюся, я розумію, що це була зовсім маленька дитина. Наскільки боляче це все переживати. Тут більше фотографій з армії, фотографії вже Сашунька народилася, сімейні фотографії. Його призвали в першій мобілізації. Я його запитала, Сашуня ж маленька ще, і він каже, я давав присягу батьківщині. Якщо мене покличуть, я піду, тобто я повернуся, буду дивитися на себе з чистою совістю в зеркало. Саша дуже схожа на Андрія, я інколи дивлюся фотографії і розумію, що я дивлюся, погляд очей, ну, дійсно Андрій стоїть. Вона не хоче показувати свої переживання, але їй було 7 років. Я їй кажу, Сашуня, ти вже досить доросла, тому я скажу тобі, що тато загинув на війні. Вона спочатку почала дуже плакати. Вона закрилася від мене, а потім сказала, що невже ти думаєш, що я цього не знала? Я все знаю. Після цього я зрозуміла, що я більше не буду її так травмувати, але будь-який такий захід, де ми присутні, фотографія чи відео Андрія, вона завжди починає плакати. На столі нагороди і речі Андрія, серед них годинник. Він з ним був завжди, він навіть в час, коли загинув, він був на ньому. Тобто мені привезли його, він був знятий з руки. І зараз тут стрілка йде, але коли, скажімо так, ну, деякий час назад годинник стояв і він зупинився на 4-й годині дня. В 4-й годині дня помер Андрій вже в госпіталі. Його зелений берет, це звичайно. Наша гордість. У нас є ще речі саме з, скажімо так, бронежилет і каска, в якій він загинув, але я їх не стала нести, тому що там навіть кров Андрія збереглася. Орден Андрія за мужність. Той орден чи відзнаку, яка отримувала Саша, це був ось за мужність і відвагу. Це відзнака Донецького прикордонного загону за мужність, звитяга та честь. Андрій в ньому служив. Герой Миколаївщини, тому що там також пам'ятають його. Він був родом з Миколаївської області. Ми завжди відчуваємо його захист, енергію. Я кожну неділю я приїжджаю до Андрія на могилу, я з ним розмовляю, я йому щось розказую, можливо, просять в чомусь якоїсь поради або підсказки. Є такі, чого вони туди пішли. Ну, я думаю, що цим на ці слова дав відповідь мій чоловік ще коли був живий, тому що я присягав на вірність народу України. Якщо мене, я йду служити народу України, якщо мене покличуть, я піду. Тобто це його слова. Я захищаю свою землю. Ще казав, що моя дитина спокійно спить, грається. Для того я тут стою. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.